тут. Коли ми задумували премію, то сподівалися не лише піднести наукові здобутки Івана Франка, які забуті, невивчені, лежать в музейних і архівних запасниках, але й продемонструвати світу, що Україна не terra incognita, що Україна має геніїв, яких може пишатися, яких заслуговують не те, щоб нагороди з їхніми іменами, а цінувались у науковому світі. Тому премія Івана Франка ми назвали міжнародною, і він це без сумніву заслужив. Скрізь і завжди у мене була одна провідна думка – служити інтересам рідного народу та загальнолюдським поступовим ідеям писав доктор Іван Франко. Можливо, мені як носію прізвища Франко не личить говорити, але я скажу, бо мова йде про великого вченого світового значення. Іван Франко – це рідкісний у світовому конгресі, унікальний в українській історії, приклад універсального генія, всебічно обдарованої і гармонійно розвинутої творчості особистості, що реалізувала власний потенціал посяг в багатьох галузях культури та науки. Іван Франко не лише письменник і росинин, як нас навчили вважати ідеологою радянської імперіалізму. Це автор численних наукових праць, історії, теорії, літератури, літературної критики, методології, бібліографії, книгознавства, мовознавства, прикладання журналістики, фольклористики, етнології, етнографії, культури, мистецтва, реалізація історії, економіки, соціологічні, статистичні правознавства, політології, педагогії, психології, філософії та описового природознавства. Неоцінений внесок Івана Франка вчено у формуванні адекватних багатьох галузей національної термінології і ширше в процесі функціональності стилевої розбудови української літератури. Іван Франко – філософ, зробив власний варіант позитивістській концепції офіційного прогресу та класифікації наук, був піонером поляризованих новочасних природних наукових знань, відкриття в галузі астрономії, фізики, хімії, біології. Соціальна економіка Івана Франка – це перше осмислення місії, ролі працівника, громади і держави в цілому, напротив марксистському капіталу, який набирав у цей час необаченої популярності. Івану Франкові належить цілісна історико-культурно-юридична концепція органічної цілості та історичної тяглості української культури в хронологічних та етнографічних межах її поширення. Іван Франко заклав наукові засади теорії практики міжкультурної комунікації, діалогу між українцями і представниками інших народів. За смирними даними біографічних показчиків, з-під пера вченого вийшло близько 3000 наукових студій, вільне володіння 14 іноземними мовами, дозволяло йому здійснювати переклади на українську мову близько 200 авторів із 14 мов, 36 національних літератур. Іван Франко був фанатично працювати неналежним досягненням правлення мети, наслідком чого стала колосальна творча спадщина – близько до 6 тисяч творів. Іван Франко став універсальним доктором та українським Мойсеєм, ефективним, але поки що пасивним центром європейської інтеграції України. Як на мене, Іван Франко і нині є найкращим українським представником, ім'я якого можна продукувати як поширювання наукового звання, міжкультурний діалог та національне самоусвідомлення. Саме тому премії є міжнародною і охоплює всі соціальні гуманітарні знання і носить ім'я
доктора Івана Франка. Міжнародна премія Івана Франка є щорічним почесним визнанням наукових відкриттів, вагових здобутків та значених заслуг науковців світу в галузі україстики та соціально-гуманітарних наук. Перший рік премії до комітету премії десьма університетами було подано 14 робіт з трьох країн – України, Грузії та Іспанії у 8 наукових дисциплінах. Ми намагалися досягнути об'єктності в оцінюванні поданих та премій робіт. Лауреат премії визначався на трьох етапах, де наукові роботи оцінювалися номінаційними комітетами, потім радою експертів і на завершення журі. До найбільших комітетів та родів експертів війшли вчені з Канади, Німеччини, Австрії, Польщі, Японії, США та України. Номінаційні комітети вивчали причетність наукових праць, які дійшли до комітету премії, до конкретних наукових дисциплін, не допускаючи до премії псевдонаукових матеріалів. Міжнародна рада експертів відбирала претендентів таких, як критерії ми. Наявність іноземних релігійних підходів у дослідженні, концентрація, системність, критичність у дослідження, міжнародний контекст і рівень наукового дослідження. І врешті міжнародне журі керувалося критеріями самого Івана Франка, який вчинив висновки під час рецензування праці Михайла Грушевського «Історія України Росії». Зокрема, він сказав так: «Праця наскрізь критична, діло холодного розуму надто невеликої ідеї одноцільності і своєрідності нашого національного поступу». Критерієм вибору претендентів на прислуження премії є також професійна, об'єктивна компетентність претендентів у своїй галузі та міжнародних рівень наукових досягнень, які залежать від статі релігійних чи політичних вподобань чи статі етнічної приналежності автора. Хочу висловити свою окрему вдячність професору Роману Мніху, професору Природничого гуманітарного університету у місті Сельце, заступнику директора Інституту Польщі, який в ході засідання журі доповідав працю лауреата премії. Вдячність всім доповідачам, які реферували наукові праці номінантів та засідання журі, професору Агнесі Матюшак з Вроцлава, В'ячеславу Кушніру з Одеси, Володимиру Антофійчуку з Чернівців та проректор Львівського університету Ярославу Гарасову. Окремі члени міжнародної журі сьогодні є з нами. Прикметно, що першою лауреата премії міжнародної журі назвало відні місце, яке завжди тягнуло в себе Івана Франка. Засідання журі відбулося в приміщенні Віденського університету, де Іван Франко став доктором філософії. Награження лауреату відбулося сьогодні і в Дрогобичі, де Іван Франко пізнав світ. Я сподіваюся, що це стане доброю міжнародною премією імені Франка. Сподіваюся, що в наступні роки ми матимемо також високу конкуренцію серед наукових робіт, які подаватимуться на здобуття міжнародної премії Івана Франка на цього року в суспільно-гуманітарних науках. Мрію, щоб премія стала відомою в всьому світі і поряд з премією Адольфа Нобеля стала достойною і бажаною нагородою вчених з різних країн та досвіду дослідження в соціально-гуманітарних науках та українізації. На завершення поважати нам миру, зичу здоров'я, наснаги, реалізації заповітів Івана Франка, благ наукового поступу і розвитку України. Та прийде час і ти одистим видом засядеш у народі вольних корів. Вузбеч Каркас, мережися Пескидом, покуда чорне море, вогонь волі, і станеш, як гроза, гадане моловити, за свій поступ, за Бог зізвитий по своїй хаті і по своїй волі. Слава Україні!